Стрільці у складі розташовуються в певній послідовності, починаючи від першої вправи, але з кожною вправою ця послідовність змінюється. Тобто той, хто першим стріляв в першу вправу, на другу вправу зміщається в кінець списку. Той, хто був другим, переходить наверх. Таким чином не виникає ситуації, коли один і той же стрілець або стріляє вправу першим, або весь час стріляє вправу останнім. Це забезпечує приблизно рівномірний проміжок часу на очікування між всіма учасниками змагань. Після того, як суддя прочитає стрільцям брифінг і до початку п'ятихвилинного часу на ознайомлення з справою, суддя оголошує порядок стрільби цієї вправи в даному складі. Тобто по прізвищах починає один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Потім по ходу виконання вправи суддя завжди оголошує, що зараз наступним стріляє учасник номер один, там учасник, умовно, X. За ним готується учасник Y. Навіщо це робиться? Це робиться для того, щоб учасник, який йде наступним, встиг приготувати, перевірити там своє спорядження, приготувати необхідний тип боєприпасу, підготувати свою зброю і чекати виходу на виклику на вогневий майданчик для того, щоб не затримувати інших учасників змагання. Тому, будь ласка, будьте дуже уважними, коли оголошується ваше прізвище.